старовинне місто з давньою історією. Тут господарювали князі Острозькі, гостювали французи, проживали євреї, українці, поляки. А ще тут навчалися відомі люди. Сучасна Дубенська школа число 1 – це декілька поколінь випускників, родинні династії та слава за межами України. Її закінчили брати Шумовські, археолог Ігор Свєшніков, музейник Борис Возницький та інші знані постаті. Перші учні пішли на заняття ще у далекому 1869 році. Вони вчилися у цьому приміщенні, яке не вціліло до наших днів і розташовувалося на території теперішнього спортивного майданчика. Із ініціативи є такі відомості Тадеуша Чацького, польського просвітника, який в цей час виконував повноваження інспектора освіти і в своїх справах подорожував, зупинявся саме в даному будинку. За свідченнями очевидців, цей будинок мав вигляд готельного типу, і там на найповажнішій вулиці Панєнській зупинялися відомі особи, зокрема Тадеуш Чацький. Це було двокласне міське училище. Згодом у приміщенні розташують гуртожиток, а потім їдальню, адже навчання проходитиме у споруді, яку побудують поруч. Середини 90-х років 19-го століття училище змінить статус на повітове і буде єдиним подібним закладом в окрузі. Тут пануватимуть суворі порядки та жорстка дисципліна. Київський навчальний округ затвердив проєкт створення Дубенської чоловічої гімназії. Тодішні випускники називали себе гімназистами, однак Перша світова війна завадила перспективним планам. Ось креслення гімназії. Цей заклад став би унікальним на весь повіт. Історія його триває до 1915 року, і Перша світова війна внесла свої корективи, бо воно в 1915 році було евакуйовано до міста Вовчанська на Харківщині. Після Брусилівського прориву, відомого всім, приміщення школи було повернуто назад, і воно розпочало свою діяльність. Крім того, заклад реорганізували на вище семикласне училище. Предмети викладали виключно російською. Найбільше спогадів про той час залишив один із найвідоміших його випускників Юрій Шумовський. Училище закінчили також його брати. Брати Шумовських, я не відкрию свою таємницю, це давня священицька родина, вихідці з якої, особливо братину, звичайно, і сестри, прославляли Україну на весь світ. Всі здобували освіту. Родоначальником цієї родини був отець Федір, а мама цих всіх дітей була Марія Циковська із роду гетьманів Скоропадських. Ну, розумієте, спадковість вона своє дає. Брати Шумовські високо цінували знання і завжди ділилися напрацюваннями. Вони прославилися по-різному. Павло Шумовський активно займався громадською роботою та очолював найкрупнішу українську книгозбірню за кордоном – бібліотеку імені Симона Петлюри у Франції. Ще один брат, Петро, прославив родину Шумовських у Великобританії, як відомий лікар-педіатр. Крім того, він займався краєзнавством та написав цікаву монографію «Остріг. Історичний нарис». Наймолодший брат Юрій був археологом, який першим з українців досліджував Африку та заснував музей у Західному Судані. Завдяки його дослідженням африканці дізналися про давні культури, тому з великою повагою згадують мирогощанця. Юрій Шумовський знав 12 іноземних мов та викладав у різних престижних університетах. Він передав величезний скарб духовний, він в наш музей передав величезну масу матеріалів по археологічних розвідках, бо його другою любов'ю після релігії, після церкви була археологія. Він працював в часи німецької окупації, він в Рівному був директором краєзнавчого музею. І що міг, як міг, ховав оці скарби, ховав ці експонати, аби їх не вивезли, щоб німці їх не вивезли. Він дуже тісно співпрацював з Уласом Самчуком в його газеті. Ось, він там часто публікувався. Людина дійсно була, розумієте, як зразок для теперішніх наших діячів.
Юрій Шумовський завжди мріяв відвідати рідну школу. На початку 90-х дорогою до Дубна в нього виникли проблеми зі здоров'ям, і він повернувся додому. Цими коридорами ходили школярі Возницький, Свєшніков, брати Шумовські та багато інших учнів. Тут вони здобували свої перші знання, а пізніше робили великі відкриття у різних галузях науки. Коли Волинь стає частиною Другої Речі Посполитої, поляки перетворили колишнє училище на державну гімназію імені Станіслава Конарського. Керманичі добудували два поверхи заднього крила. Це теж був дуже престижний заклад. Ось були вступні іспити. Весь час, практично, часи навчання, це під час гімназії імені Конарського, це коли була жіноча школа, навчання в школі було платне. У гімназії навчалися євреї, поляки, українці, що становили більшість населення міжвоєнного Дубна. Польська була офіційною мовою навчання, хоча українську також вивчали як окремий предмет. А от що стосується вже релігійного питання, то вони, хто православний, не відвідували уроків закону Божого католицького, вже знаєте, католицького закону Божого. На території школи існував сад, розарій, пасіка, лабораторії для досліджень різноманітних. Панували порядки, дисципліна, учнівське самоврядування, носили емблеми на рукавах шкільної форми. Донині в коридорах школи вціліла плитка, закладена євреями ще за часів Польщі. Окрім того, в класах збереглися грубки, які зігрівали учнів взимку. Одним з них був Ігор Свєшніков, відомий археолог, що дослідив поле Берестецької битви. Тут також навчався відомий мистецтвознавець Борис Возницький, який врятував багато пам'яток історії та архітектури, був вчителем декількох поколінь українських музейників. Ми, коли готувалися до ювілею, дивним чином знайшли один дуже цікавий документ. Виявляється, в часи окупації наша школа функціонувала, працювала. Самі розумієте, що загадок таких не може зберегтися. В нас є документ, якщо треба буде, ми зараз віднайдемо його в нас в музеї, де була, називалася «Народна школа», і тут відбувалися заняття, тому що цей документ – це листок успішності учениці, яка закінчувала. Після війни у школі працювала жіноча гімназія. Дівчата босими ходили на уроки. Замість зошитів користувалися газетами, де між рядками записували матеріал. Було вкрай складно. Тоді в одному класі навчалися школярки віком від 17 до 20 років. Це були дуже важкі часи. Діти не мали таких, звичайно, навіть і близько можливостей, як тепер. В школу ходили босі. Через по вулиці Панєнські, вона називалась колись Панєнська, тепер це вулиця Шевченка. Ось писали чорнилами. Ось, і коли батьки моєї мами переїхали сюди в 46-му році, мама пішла сюди в цю школу, але ця школа весь час була престижною. І щоб потрапити в цю школу, в ній не вистачало місця тим дітям, які хотілися. Щоб потрапити в цю школу, треба було показати певні результати на вступних іспитах. Окрім інших предметів, тут вивчали французьку мову, якою із задоволенням спілкувалися дівчата під час перерв. У 1951 році був випуск педагогів, які потім працювали у школах області. Дехто залишався працювати тут. Так складалися сімейні династії. А за часів радянської влади в 70-х роках було прибудовано взагалі новий корпус школи. Школа за весь час мала різну кількість учнів. Найбільше це було 900 учнів, і учні навчалися у дві зміни. На теперішній час у нас 550 учнів. Thank you.
Колись Дубинська школа була училищем, гімназією, ліцеєм. Тут навчалися євреї, поляки та українці. Нині це одна із цікавинок старого міста, яка приваблює його гостей.